Живопис в еміграції, природа Австралії, залиті сонцем місцеві пейзажі, портрети відомих українців – це улюблені теми шести українсько-австралійських художників. У Київському музеї української діаспори представлено понад 60 їхніх творів у рамках проєкту «Художники-амбасадори. Українська Австраліана». Художній проєкт присвятили 25-річчю дипломатичних відносин між Австралією та Україною, а також 70-річчю поселення українців в Австралії. Серед них є представники так званої третьої хвилі еміграції – Володимир Савчак, Тимофій Месак, Степан Хвиля, Леонід Денисенко та Петро Кравченко. Вони емігрували до Австралії по завершенню Другої світової війни у 1948-49 роках. А ось сучасна українсько-австралійська художниця Світлана Солдатова, чиї картини також експонуються на виставці, вона виїхала до Австралії у 1995 році за програмою професійної еміграції.